Виявили підозрілі предмети, схожі на гранати, на дверях корекційного дитячого центру у Кропивницькому. Сталося це по вулиці Михайлівській близько 10-ї години ранку. Знайшла їх працівниця закладу. На місці працювали правоохоронці. Гранати виявилися пластиковими муляжами. Підтверджуємо факт виявлення підозрілого предмета. На місці працювали фахівці вибухотехнічної служби. Предмет вилучено та направлено для проведення експертиз. Перший активний парк відкрили в Кропивницькому. Облаштували його у парку Перемоги. Збудували спортивну локацію за кошти міського бюджету. На це витратили майже 130 тисяч гривень. Все, що будується в нашому рідному місті, то будується для вас, шановне наше майбутнє, шановна молодь і дорогі наші діти. Ми з великим задоволенням це робимо, тому що дійсно мріємо про те, щоб вам було зручно, щоб ви мали прекрасні зони відпочинку. На майданчику розташували лавочку, шведську стінку, турнік та вільний простір. Поруч з ними навігаційні таблички з QR-кодами. Їх потрібно просканувати за допомогою смартфону, перейти на спеціальний сайт та обрати рівень складності вправ. Я вважаю, що це гарна ініціатива як і для молоді, так і для людей похилого віку. Кожен може прийти займатися, незалежно від того, займається він спортом чи хоче тільки починати. На локації тричі на тиждень працюватиме координатор. Він допоможе у виконанні фізичних вправ. Якщо немає тренера, немає ніяких знань по поводу фізичної вправи, просто відсканували QR-код, вибило вправи, де видатні спортсмени і люди, вам донесуть, які вправи, на якому снаряді, де що можна зробити. Також на спортивній локації планують проводити флешмоби, конкурси та ігри. На Кіровоградщині відкриють 21 такий парк. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. «Інмов протестує» та «Руки геть від інмов». Із такими гаслами на акцію протесту вийшли студенти факультету іноземних мов Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Виступали проти об'єднання факультету з філологічним та проти переїзду у п'ятиповерховий корпус. Вважають, що це нашкодить іміджу їхнього факультету. «Ми вийшли, щоб були почуті наші вимоги, це, по-перше, щоб нас не переселяли, щоб зберегли нашу ідентичність як факультету, тобто в назву факультету філології було, наприклад, внесено факультет української та іноземної філології. Дуже велике питання на рахунок того, як мають переносити всі наші аудиторії, лабораторії, які нам дуже сильно потрібні для вивчення іноземних мов, проектора і так далі, в новий цей корпус, нові аудиторії. При тому, що тут аудиторії, вони маленькі, там великих лекційних є, по-моєму, дві, якщо я не помиляюсь. І аудиторії тут знаходяться не в найкращому, так скажемо, стані. На протест в адміністрації університету відреагували, запросили студентів на переговори. Євген Клоц пояснив, остаточного рішення по реорганізації та переїзду факультетів ще немає, нині працює робоча група. Втім, оптимізувати навчальний заклад вимушені через економічні проблеми. Заклад вищої освіти, коли ми говоримо про студентство, організацію освітнього процесу, повинен забезпечити вам приміщення для проведення аудиторних занять або позааудиторної роботи. Це аксіома. Ми не можемо забезпечити вас приміщенням, якщо там не будуть викладачі. От зараз у нас дилема. Або ми залишаємо все так є, і викладачі не отримують заробітну плату, шукають роботу. Або все-таки ми намагаємося реорганізувати, оптимізувати наш університет, щоб і викладачі мали роботу, і могли прийти до вас в аудиторію працювати. У ректораті запевняють, до діалогу готові. Натомість студенти заявили, що якщо їх вимоги не підтримають, готові забирати документи з вишу. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Руки за голову! Діяльність сімейного наркосиндикату, які збували амфетамін, зупинили у Кропивницькому. Під час обшуків правоохоронці вилучили амфетамін та прекурсори для його виготовлення, чорну бухгалтерію – 240 тисяч гривень, банківські картки, 6 автомобілів, мобільні телефони. Організатор групи – 55-річний мешканець Кропивницького, який раніше притягувався до адміністративної кримінальної відповідальності. Він постачав наркотики 46-річному партнеру, той залучив до злочинного бізнесу і членів своєї родини. Вони допомагали йому розпочати
скасовувати та розподіляти наркотики між реалізаторами, збирати кошти від збуту та передавати їх босу. Реалізовували амфетамін двоє чоловіків та жінка. Вони розповсюджували наркозалежним мешканцям Кропивницького товар в роздріб. Слідчі поліції оголосили про підозру 6 учасникам наркоугрупування, зокрема і організаторові за статтею 255 Кримінального кодексу України та 307. На теперішній час всі вони затримані в процесуальному порядку та поміщені до ізолятора тимчасового тримання. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі строком до 12 років. Тривають подальші слідчі дії, а також проводиться перевірка на можливу причетність до діяльності наркосиндикату працівників правоохоронних органів. Олександрійський онкологічний диспансер на сьогодні не може надавати деякі послуги, які раніше були доступні пацієнтам. Зокрема, у частині забезпечення хіміопрепаратами на безоплатній основі. Три хімії мені треба. Першу хімію я отримала, а дві хімії я купляла. Взяла кредит, ну а що робити? 3800 стоять мої ліки. Ну, плюс ще ж фізраствор, все остальне. А як? Я вже з 13-го року це... Так бідкаюся. Раніше значну частину хіміопрепаратів заклад отримував у рамках держпрограми. Зараз постачання обмежене, адже диспансер не має відповідного пакету від Національної служби здоров'я. Спромоглися законтрактувати лише 3 пакети медичних послуг. Це амбулаторна допомога, стаціонарна допомога без хірургічного втручання і стаціонарна допомога з хірургічним втручанням. Ці коштів по цим контрактам, на жаль, недостатньо. Вони на даний момент покривають тільки заробітну платню і практично весь бюджет – це і є бюджет заробітної плати. Про розвиток закладу з таким фінансуванням мова взагалі не йде. А для отримання пакету від НСЗУ щодо надання хіміотерапевтичної допомоги потрібно придбати ще один кисневий концентратор, апарат ШВЛ експертного класу та інше обладнання. На це потрібно близько 4 мільйонів 300 тисяч гривень. Керівництво закладу і медперсонал сподіваються на підтримку з обласного бюджету, адже заклад обласного підпорядкування, а фінансування з області за останні роки майже не отримували. Ми прорахували з 2015 по 2020 рік всі цифри надходжень до нашого закладу, то загальна сума цих надходжень становить за 5 років 30 тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, за 30 тисяч гривень це нема про що балакати. Про необхідність функціонування закладу говорить сумна статистика. Лише за рік у диспансері зафіксували 570 нових випадків раку, а допомогу різного характеру отримали 13 тисяч жителів з усього Олександрійського району, який на сьогодні нараховує 9 громад. Минулого року заклад втратив радіологічне відділення, а у поточному вийшов з ладу ще один важливий апарат. Наскільки я інформована, по всій Україні немає апарата для рентген-терапії. Тобто це лікуються раки шкіри, і сучасні апарати лікують і пухлини м'яких тканин. На жаль, у нас один, мабуть, із Магікан був старенький апарат для рентген-терапії. Він вийшов з ладу, вийшла з ладу трубка, тобто його немає. Є такі локалізації, де ми реально не можемо допомогти ні хірургічно, ні будь-яким іншим методом, тільки близькофокусна рентгентерапія. Її немає. Тож для отримання радіо і рентгентерапії жителі Олександрійщини вже змушені виїжджати в інші регіони, витрачаючи колосальні кошти. А щоб на місці пройти хіміотерапію, пацієнтам доводиться шукати чималі суми. Мені призначено курс хіміотерапії. Якщо буде фінансування, то це було б набагато проще. Один препарат цього коштує 1400 гривень, призначено мені їх 12 курсів. Вони, наскільки я знаю, є в програмі забезпечення онкохворих, але в наявності їх немає. Ось наш лікар як не старається нам допомогти, але ж як він допоможе. На сьогодні лікарі диспансеру намагаються допомогти всім хворим, які звертаються до них. А належне матеріально-технічне забезпечення закладу більшою мірою залежить від держави та обласної влади. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.
Тренінг «Віки любить пам'ятки» пройшов у Гончаренко-центрі, що в Кропивницькому. Охочих навчали, як правильно редагувати та додавати інформацію до Вікіпедії. Стати редактором вільної енциклопедії може кожен, каже адміністраторка Вікіпедії Наталія Тимків. Мета тренінгу – привернути увагу до об'єктів нерухомої спадщини Кіровоградщини і представити їх у найбільшій онлайн-енциклопедії світу. Зараз я проводжу тренінг з як вантажити фотографії і як їх використовувати в статтях Вікіпедії. Зокрема, вантажити на конкурс «Віки любить пам'ятки» українську частину міжнародного фотоконкурсу, який проходить в Україні вже в 10-те. Енциклопедія хотіла би бачити пам'ятки, які ми всі з різних точок зору, з різних ракурсів. Тобто, якщо вже, наприклад, сфотографували якусь будівлю, можливо, її треба обійти, сфотографувати з іншого боку, чи сфотографувати якийсь елемент декору для того, щоб люди могли теж уявити. Якщо є можливість зайти всередині, звичайно, якісь інтер'єри теж. П'ятого вересня погоду формуватиме антициклон. Буде суха і тепла погода. Вітер переважно північно-східного напрямку 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 20 до 25 градусів тепла. Вночі плюс 6-11 градусів. У Кропивницькому вдень очікується 22-24 градуси із позначкою плюс. Вночі 7-9 градусів тепла.